вами розповідає до Сергія Розенка. Ні, пам'ятаю. Я так, що працюємо. Ви маєте наше. Ви ж лікуєте, так? Я трошки покажу нашу роботу. Якраз привезли там легші з тих, що в нас є. Тільки важкі доставляють. Знаєте, такі оці останні наші пацієнти, Оксана лікар, вона з 14 року теж поранена. Да. Ви знаєте, ми одне ціле, пане президент. Я дуже радий, що в нас є така команда військова, яка не дуже багато дуже. Ви молодці. Ви вже важко поранені черевної порожнини. В важкому стані виходить до нас. Зараз стан трошки краще. Краще. Вдячність. Бійцю вдячність цього героя. Ви головне одужуєте. Штаб сержант. Дивіться, ми потім. Да, приймати на. Дай Боже здоров'я. Дякую вам за службу. Дай Боже здоров'я. Горенчука Микола Андрій. Дуже мужній, пане президент. Я хочу вам сказати, що гордість перебирає, коли бачу таких мужніх хлопців. Мужній хлопець. Держиться таке, знаєте, положення не дуже нормальне, але все потихеньку, потихеньку. Трішки краще. Все стає на місце. Все стає на місце. Одужуйте, Романе. Ближіть, будь ласка. Дякую вам. Ми лікуємо тільки важких. У нас клініка потужна. Така війна важка. Так. Да. І ми беремо. Кожен може прийти. Ти героєм. Це тобі лише. Все нормально. Так. Да. Да. Дякую. Спасибо. За службу. Спасибо. Молодець. Я дуже радий. І я рад вас вітати. Спасибо. Главное, на здоров'я. Солдата. Одужуйте, будь ласка. Дуже-дуже важке, пане президенте, поранення, але ми бачимо дуже позитивний результат, виходить з цього стану. Це ми вам аплодуємо. Результат вашої роботи, який ми бачимо, дійсно викликає почуття гордості, що у нас такі великі люди є в державі. І ви на такій самій передові, як Збройні Сили, на своєму місці, дуже складному. І як ви це можете все витримати, складно сказати. Думаю, що вам допомагає, напевно, хтось зверху вам допомагає, точно. І дуже вам дякую за вашу велику службу, службу, служіння людям, низький уклін. І разом зі своїми колегами, нейрохірургами, анестезіологами, ми вже врятували 380 важко поранених в голову. Після перемоги. Після перемоги. Значить, скоро. Так. Для обміну. Мій колега сказав, на сьогоднішній день ми вже пролікували понад 4 тисяч поранених. На все добре. Дякуємо вам за вашу промову. Дякуємо. Ну, дуже дякуємо. Складна робота. Тримаємо. За той, який результат. Люди оживають. Дякую. Дякую.